Друзі, всім привіт! Сьогодні вийшов я на риболовлю. Спробую на кивок щось зловити. На літню мурмишку. Наживку використовувати хробака липовська. Ну, те, що знайшов. Сьогодні дуже вітряно. Тому місця буду вибирати такі, де невеличка хвиля і затишок. Ось одна із тих місць. Багато місць пересохло. Та як рівень води сильно впав. Ну, подивимося, надіюся, хоч на якусь покльовку будь-якої риби. Я думаю, це вже буде за щастя таку погоду. Так, друзі, є перша покльовочка. Ось такий гарний полосатий. Ну, як гарний. Ну, взагалі він гарний. Опа. Так, поплив він. Хай підростає. Так, червячка трошки обгризли. Так, мабуть, десь там стоїть стайка його. Зараз ще раз перевірю це місце. Є ще один. Так, ось такі дрібненькі клюют. Ну, але хоч щось. Так, поки вітер втих. Спробую інші місця перевірити. Да, раніше можна було хоч щось спробувати піймати, там глибина сантиметрів 10. А в інших місцях хвиля така, що, ну, ви бачите на відео, що тут нереально. Тому я вернувся на попереднє місце, тут хоч затишок. Зараз спробую замінити мормишку. Поставити якусь більш яскравішу. Так, спробую ось таке, щось схоже на опариш. Так, це я сам робив. Що взагалі нічого не клює. Зараз ще піду спробую перевірити одне місце туди біля дамби. Там найбільша глибина, якою міг би достати з берега. Тільки не знаю, чи там немає сильної хвилі. Там відкрита місцевість. Ну, зараз спробую.
Якщо ні, то на цьому потрібно буде залишувати риболовлю. Так, зміна місця дала свої результати, вже більш кращий кончик. Так, є ще один. Теж таки непогано для нашої місцевості. Так, ще один полосатик, так тут більш крупніші, ніж там, що я ловив. Ці вже можна сковородку кинути. Так, друзі, все, завершилась моя риболовля. Такий незначний улов, але ж він все-таки був. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну все, до зустрічі, до нових відео.